Адіювання української мови. Українські усмішки. Тютю Варю, чому в тебе немає дітей? Тому, що мені їх не приніс Лелека. Ну, якщо ти віриш у цю нісенітницю, в тебе не буде дітей до самої смерті. Наступна усмішка. Славку, не чухай ніс ложкою. А виделкою можна? Наступна. Сергійку, я тобі забороняю гратися з Лериком. Він погано вихований. Добре. Але йому можна гратися зі мною? Я гарно ж вихований. Наступна. Хлопець прибігає зі школи і радісно каже батькові. Таточку, ти будеш задоволений мною. Я біг за автобусом і зекономив 5 копійок. «Дивак», – відповідає батько, – «ти міг би бігти за таксі і зекономити 1 карбованця». Наступна усмішка. «Скільки років тобі, малюк?» 5 років. «А ти ще не вищий моєї парасольки?» «А скільки років вашій парасольки?» Наступна. «Татусю, чия це статуя?» «Не знаю». «А як називається цей міст?» «Не знаю». «А що це за башта?» «Невідомо». «Татусю, ти не гніваєшся, що я скільки в тебе запитую?» «Та ні, синку, чому? Запитуй більше. Тільки так ти зможеш у мене дечого навчитися. Дякую за увагу».